Вчора зібрав ріпак на одному з ділянок поля, так скажемо. Тут гектар 60, його полем назвати важко. Така невелика ділянка. А сьогодні зранку приїхав затестовувати. Довго я думав, чим же ж тут спрацювати, тому що так, падалиці ріпаку в будь-якому випадку завжди є багато, і як би там не старався, все одно воно десь само осипається, десь з комбайна губиться. То не без того. От. І для того, щоб падалиця проросла, треба зарубити на невелику глибину, хоча б там 5-7 сантиметрів. Якщо думати про хотіти то зробити смарагдом, то ну ніяк не вийде. Як би там не крутити, він працює на глибину 10-15 сантиметрів. Так це буде робота на таку глибину не підходяща, тому що з такої глибини, якщо насіння потрапить, то воно не зійде, або потім зійде тоді, коли нам не треба. Та й приїхав з тим, що є середня частина БДТ. Зараз подивимося, як воно виглядає. Я навіть не очікував, що буде такий результат, досить непоганий. Передня секція, вона стоїть на мінімальному куті. Ну, зменшив я кут, задня на більшому куті, але вона не регулюється, я її там заварив. Тому максимально на гідравліці підніс, виставив так, що вона ледь-ледь торкалася землі. Ну і за рахунок швидкості працюю. Це 4, скільки дозволяє її рельєф поля, 12-13 кілометрів можна їхати. Надіюся, що результат повинен бути такий, як треба. Значить, вже можу сказати, з цієї ділянки врожайність склала 27 центнерів з гектара. Як для першого року, то вже непоганий результат, враховуючи то, що скільки я давав азот. То на той азот такий результат. Тим більше, що це поле завжди було першим, коли я воно розкидав добрива і завжди старався, щоб хватило. То тут, можливо, і потрапляло дещо менше норми. А потім вже на наступному полі доводилося там ще десь один лишній прохід робити, чи швидше їхати, щоб ту селітру чи карбамід розкинути. І так, забігаючи наперед, бо я вже там почав молотити, там дещо краща врожайність. Загалом, треба завжди ставити в нейтраль або на паркінг. Таке котиться назад. То вологі склала на цьому полі 8%. Тут вдалеку чуть-чуть більше було, десь там 9,5 до 10, а там було на горбику менше. Я це поле поділив на дві частини, спочатку там зібрав. І через кілька днів тут зібрав. Загалом досить непогано.
Тепер отака стерня. Вона ще трошки, сонце засвічує, зеленкувата тут, але де були менші стебла, то от вони вже набагато сухіші. Якщо стебло зелене, ну то відповідно і вологість не падає. Де був дрібненький ріпак, стебло тонке. Спеціально тут внизу став показати, що от такий. І яке, наприклад, було гілкування. Я думаю, що в даному випадку в мене все вирішив цей карбамід, що я вніс по 150 кг в середньому. Тому що тут, можливо, було 130, а там, може, чуть-чуть більше, чи 140. Такого ж точності нема. От як він собі нагілкував. Так, ну і дивимося, власне, яка робота. Січка тут того маку на землі лежить чимало, але хотіло би, щоб це все проросло, був би гарний сидирак. Я вже навіть думаю так, якщо в мене тут не дуже вийде зі сходами, то вже би тих 3 гектари зорав. Планово посіяти пшеницю після ріпаку. Ну і якщо не дам ради, то зору тих 3 гектари. Якщо не буде падали, це не проросте, значить вона лишиться десь в землі. Ну, тут трохи забур'янено, йдем тут. От після проходу стерня собі стоїть. Нехай собі стоїть, я її зароблю потім смарагдом або приору. Мене саме більше інтересує от глибина обробітку. От легенько воно його зрихлило. Земля волога. Тут дощик падав неділю 5 мм. І там прогнози є ще на тиждень, що буде дощик. Тому я так спішу, щоб ще хоча б якось то зробити. Як на мене, то так, як я хотів. Така робота досить непогана. Звичайно, це не Джокер, який би тут зробив роботу ідеальну. Я вважаю, що Джокер працює досить класно. Може би Лемкін Рубін тут також добре зробив. Ну, з наших дискаторів чи дискових бурін. З наших виробників я не знаю, як вони працюють, чи є. От бачите, БДТ вона не на такій глибині, вона абсолютно нічого з стернею не зробила. Але землю зрухала. То, що треба, просто чудово. От міленько, десь воно зрило, десь просто за рахунок швидкості прикидало. Ну, бракує катка, і мої плани поки що не виконуються. Я вже, хто слідкує за каналом, я говорив, що тут мала бути якийсь каток. Я ще не визначився. Швидше за все я зроблю, можливо, в зимі, якщо такий каток, як за смарагдом, хоча би щось він якусь роботу би виконував. Загортає ота штукенція кусок рельси, середину грібінки загортає, що зроблено на сході. Кажуть, що тимчасово, то вічно. Як зробив на шквитку руч, так воно виконує роботу свою. Так що ми далі послідкуємо, як воно буде, чи я правильно поступив, чи неправильно. Так що думки були зробити КПС-ом, але
щось я не впевнений, що КПС би тут краще зробив. І не хотів я тут з другої причини, що все-таки борони би тягнули за собою ті рештки. А так борона перекотилася. Як на мене, я задоволений такою роботою. Тут бачимо, що він от ледь черкає диски. Але роботу робить за рахунок того, що швидкість є. Переднім мостом завжди при любій роботі. Одна горбику стерня. Я вже не буду показувати, вона вже майже жовта. Тут і стебла були тонші, і сипало менше, і саме зерно було таке дрібненьке. Ну та й відповідно і врожай такий. Так що, так, для порівняння скажу, може хто не дивився відео, то вносив сюди при посіві 100 кг комплексного добрива, вже там не пам'ятаю, рудник. Потім по мерзлоталому 100 кг. Будемо казати плюс-мінус, бо тому що не завжди така точність. 100 кг сульфату амонію, 100 кг солітрію. І пізніше десь на початку травня 150 кг карбамід. Плюс-мінус теж. Тут працюю, як бачите. Під кутом, тут вже без варіантів, навіть якби поле було маленьке, треба робити під кутом, краще зароблялося. Таке живлення, то, звичайно, мало. Але саме головне, щоб була ціна на ріпак, бо якщо то, що пропонується зараз, там 10-12 тисяч, а ціна міндобрив була немаленькою, то не дуже руженишся при такій врожайності, то хіба що перекриють витрати. Ну але по-любому думаю, вже якщо буде під 3 тони, то щось залишиться навіть при такій ціні. Ми вже хіба що враховувати весь обробіток. Обробіток не дуже хочу враховувати, бо якби ми не робили під іншу культуру, то також обробляємо. Я вважаю, що плюс-мінус однаково. Тут, правда, проводилася оранка, ну а я також і орав під пшеницю. Всі поля зорані під пшеницю цього року постою. Хотів також, чекаю на результат, ще не збирав, чи оранка дала якийсь ефект, чи не дала, чи не варто стільки пального витрачати. Зараз взагалі треба задумуватися про витрату палива конкретно. Я думаю, що як я на такій швидкості працюю з дисковою, то і витрата палива буде менша, і ефективність роботи буде, може, і краще. Побачимо, поки що працюємо. Маю отакий кашкет. Презент від племінника Романа. Тепер я справжній джондірвець.
І кілька слів про John Deere. Я не є такий сильний, верніше не був такий сильний прихильник. Якось так мимоволі вже втягнувся з покупкою трактора, трохи на комбайнах попрацював. Ну якщо говорити взагалі про техніку, то раз стільки її є, стільки люди нею користуються, ну то значить вона щось трохи вартує того і заслуговує на увагу. Значить, оскільки вже появився трактор, то почав трохи вивчати взагалі всю історію. Про емблем. З 1836 чи 37-го, так вже, може, призабув. Емблема John Deere змінювалася 8 раз до нинішнього дня. Оця емблема, що на тракторі, це зразка 1968 року. І от така вона була. Тому зараз вона в 2000 році останній от така. Тобто там олень вниз, тут олень вверх. Можливо, це свідчить про то, що John Deere змінив ту емблему зі своїм ростом чи розвитком. Не знаю. Кашкет теж новий олень з новою емблемою. А що саме цікаво, як мені Роман, до речі, велика подяка йому за такий кашкет. Адже гасло John Deere, про яке я навіть гадки не мав, що воно є. Nothing runs like a Deere. Не знаю, чи я правильно прочитав по-англійськи, хоча вчив трошки англійську мову в школі. Що в перекладі означає, ніщо не бігає так, як олень. Будемо надіятися, що і мій трактор буде трохи бігавши, хоча він з 95-го року. Ще раз кажу, що я не є аж такий сильний прихильник. Тобто для мене та техніка, яка працює, вона є доброю, надійною, яка допомагає в роботі. Комбайн клас, я також нічого не можу сказати поганого про старий домінатор. Працює. Так що таке, ще раз подяка Роману. Тепер мені є в чим їздити в тракторі. Кашки тільки в тракторі. Як я б доїздив в класі, в комбайні, в джондіровському кашкеті. Олень бігає. Добігає до завершення роботи, ще вон два кружка і клинчик досить швидко. Про результати роботи покажу. Правильно я зробив, неправильно, проросте падалиця, не проросте. Як ви думаєте, правильно я поступив, неправильно, пишемо коментар. Всім всього доброго, до нових відео. Миру і спокою нам всім. Слава Збройним силам, слава Україні. Ну і вночі випав дощик під ранок. Сім з половиною міліметрів. Я думаю, що достатньо.
для того, щоб падали, це проросло.